Триває ефір громадського інтерактивного та Радіо 1. І з нами на зв'язку є Сергій Громенко, експерт Українського інституту майбутнього, історик. Вітання, пане Сергію. Доброго вечора. Добрий вечір. І з вами сьогодні хочемо обговорити те, що на Росії нарешті визнали, що «Руський мір» – це якраз є така глобальна зброя. І, зокрема, та, наскільки я розумію, 5 вересня Путін підписав указ про затвердження концепції гуманітарної політики РФ за кордоном. Ну, взагалі дивно, що культурну політику затверджує президент. І я так розумію, ви проаналізували ось цю концепцію. І що вас там найбільше здивувало та вразило? Чи можете поділитися своїми думками та розумом? Ну, давайте почнімо з самого початку. Не дивно, насправді, що в Росії великого роду концепції, стратегії затверджуються президентом. Зрештою, в Україні гуманітарні стратегії також вводяться в дію рішеннями РНБО, а тим, відповідно, командує президент. Я б не робив з цього велику сенсацію, набагато важливіше не те, хто запроваджує цю концепцію, а що всередині написано. Насправді, як ви знаєте, в Україні, я не знаю, десятиліття вже триває, іноді живріє, іноді палає дискусія про те, чи можна вважати російську мову і російську культуру зброєю Росії в теперішній війні. Ну, не тільки проти України, а в цілому проти світу. І є багато різних думок і аргументів з обох сторін. Але сьогодні, точніше не сьогодні, а 5 вересня, здається, що сама Росія поклала величезний просто камінь на ту чашу вагів, на якій перебуває точка зору, що мова і культура все ж таки є зброєю Росії у цій боротьбі. І конкретно оцей документ, ця концепція, він не те, щоб відкриває щось нове. Не можна сказати, що там є якісь откровення і нові підходи, про які ми раніше не чули. Але надзвичайно важливо, що він узагальнює і надає от такого вищого статусу за підписом самого Путіна тим концепціям, тим поглядам і багатьом іншим речам, які вже раніше існували просто у вигляді якихось суспільних концепцій. По-перше, «Руський мір». От скільки б ми не говорили, що там «Руський мір» існує чи там 20 років, чи 100 років, чи 500 років, в юридичному полі такого поняття насправді дотепер не існувало. Є там фонд «Руський мір», є 10 документів за підписом Путіна, які стосуються фонду «Руський мір». Але що таке «Руський мір»? Жодному з них не пояснюється. А от в цій концепції ми натрапляємо на розтлумачення. Не те, щоб там було прямо написано «Руський мір» – це є то-то і то-то. Але ми бачимо, що ми читаємо, що от Росія – це є така особлива країна, яка спирається на традиційні цінності і на особливу там духовність. От я навіть зараз собі дозволю зацитувати. От унікальне географічне положення зумовило синтез європейських та азіатських засад у культурі і багатонаціонального народу. Важливим елементом формування ціннісних основ життя російського суспільства і культурної своєрідності і національного менталітету став общинний характер розвитку, що виразився в тому числі у прагненні кожної людини, так і всього суспільства, до соціальної справедливості та реалізації довгострокових цілей. Російському менталітету властиві взаємодопомога, колективізм, віра у добро і справедливість. Поруч із відданістю традиційним духовно-моральним цінностям у суспільстві протягом тисячолітньої історії нашої країни формувалася повага до чужої культури, віри та звичаїв. От, власне, ці фрази і якнайкраще дозволяють визначити, що таке є «Руський мір» в уявленні росіян. Це перше таке надзвичайно важливо, що от нарешті вони все-таки довели до нашого відома, що вони розуміють під окремішністю російської цивілізації. Ну і друге, що визнається і прямо записано, що існує поділ світу на два таких півсвіти, чи навпаки, там планети на два окремі світи, один з яких ліберальний, псевдоціннісний, а інший – це такий
світ культурного самобуття і традицій. І Росія себе позиціонує і пропонує решті світу, точніше, в якості лідера оцих от традиційників, лідера цієї традиційної частини. Бо глобалізація, як написано, ставить під загрозу культурну самобутність. Оці власне два висновки є, на мій погляд, найважливішими, тому що вони дають остаточно нам зрозуміти, що Росія бачить війну проти України не як війну проти України, а як війну взагалі проти всього глобалізованого світу і сподівається на допомогу інших традиціоналістів, передусім там Китаю, Ірану, але може і ще когось. І жодна українська відповідь на російські зазіхання не може бути здійснена без врахування того, як вони, як росіяни, бачать те, що відбувається зараз. Пане Сергію, а чи якимось чином в цій концепції згадується Україна, чи ось та війна, чи так спецоперація, як вони називають рашисти самі? Насправді це надзвичайно цікаво. Да? Ми знаємо про поняття фігури умовчання, коли важливіше не те, що сказано, а те, що не сказано. Якщо ми подивимося на перелік тих країн, які згадуються в документі, то ми там їх побачимо 1.5-2 десятки різноманітних і в Азії, і в Південній Америці, і в Африці, але немає жодної згадки про західноєвропейські країни і США, а з країн СНД згадані Грузія і Молдова, але не згадана Україна в цілому. От тут нема, от як відрізали. Причому так звані самозвані ЛДНР згадуються, вони з ними має бути розвинене в Росії культурне співробітництво. А України просто немає. От немає і все. І це також надзвичайно важливо, тому що вона показує, що теперішня російська влада, навіть там російські оці мегаінтелектуали, не дають собі ради з тим, що робити з Україною. Чи оголосити Україну там дружньою державою, якою просто тимчасово керують нацисти, із якою щось можливе в майбутньому, це один вихід. І ми бачимо, що там з 24 лютого дуже активно цей наратив просувається. От зараз скинемо хунту і будемо жити з українцями в мирі. А з іншого боку, можна оголосити весь український народ фашистським і вимагати його повного винищення, як це проповідує там Дугін чи хтось інший. І Кремль опинився в такій ситуації, що він і перший наратив вже не може повторювати, тому що це смішно, і до другого не може пристати. І в результаті вирішили взагалі Україну викинути, тому що не знають, що з нею робити. Це, на мій погляд, один з просто з найяскравіших прикладів українського тріумфу і поразки Росії на українському напрямі. Пане Сергію, а можливо Україна там за замовчуванням згадується як російський народ, адже от таке поняття російський багатонаціональний народ, це ж якийсь абсурд. Навіть Сталін говорив про великий російський народ, і він причисляв себе до російського народу і говорив про те, що існують інші народи Радянського Союзу. Під час панування Брежнєва намагалися створити якусь нову спільність, радянський народ, нічого не вдалося. А тепер як можна народ Саха-Якутії, там, Татарстану, Дагестану об'єднати в якийсь багатонаціональний народ? Російський. Ну, це питання не до мене. Тому що формулювання багатонаціональний російський народ знаходиться в російській конституції, і власне це треба в них самих питати, як вони його собі уявляють, в яких кордонах, хто в нього входить. Поки що це трактується в тому сенсі, ну, громадяни Російської Федерації складають багатонаціональний російський народ. А чи вдалося їм це зробити? Чи є там у якутів, у татар, у чеченців і у жителів корінної Московії щось спільне чи не спільне? Ну, поки що це не до мене. Поки що це треба в самих росіян чи питати, якщо там хтось погодиться з нами говорити. Давайте ми от після того, як якути, татари, чеченці і
і сибіряки російські остаточно для себе вирішать, чи вони там є єдиний многонаціональний народ, чи вони все-таки поневолені Росією нації, хочуть справедливості, от тоді ми до цього питання і повернемося. Ну, але розвиваючи цю тему, справді в нас точаться в українському суспільстві дискусії про те, чи потрібна російська культура, ну це ж вона ж не воює, Росія, це ж частина світової культури, і не потрібно там відкидати надбання російської культури. А в той же час директор Ермітажу каже, що ми на війні, і культура теж воює. То коли нарешті прозріють оці українські малороси, які зрозуміють, що культура – це теж зброя, на вашу думку? Ой, давайте, ну, та, у нас, я думаю, що і 10 годин не вистачило для того, щоб спробувати розібрати це все питання по кісточках. Культура сама по собі, якщо ми говоримо про якісь окремі витвори мистецтва, хай навіть і книжки, і скульптури, які там впливають на мізки людей, це все ж таки одне, а люди, які використовують цю культуру, це інше. І ми не перші і не останні, хто знаходимося в ситуації такого вибору. Як ви знаєте, і це вже насправді там ніким не оспорюється, що колись Індія була колонією Британської імперії, а потім отримала незалежність і розвивається от як окрема країна. І був такий безумовно видатний письменник і поет англійський Редьярд Кіплінг, який, власне, в Індії працював в якості колоніального адміністратора. І цілком очевидно, що його в Індії в перші десятиліття не любили, а потім минуло 60 років від того, як Індія здобула незалежність, і тепер в Індії є музей Редьярда Кіплінга. Тобто сьогодні, під час активної фази війни України проти Росії, будь-які розмови про необхідність збереження російської культури, вони можуть бути використані ворогом собі на користь і проти нас. Тому краще за все на ці всі дискусії просто накласти мораторій до тих пір, поки ми остаточно не подолаємо Російську Федерацію. А після того, як ми її подолаємо, от тоді вже можна буде говорити, що з тієї російської культури є частина України, що потрібно повернути, що не потрібно повертати, треба їм залишити, які нам треба книжки чи музеї, яких не треба взагалі. Зараз будь-які розмови на цю тему лише вас спричиняють внутрішню ворожнечу в Україні, і мені шкода насправді, що українці так затято чубляться про це все. Пане Сергію, але ви згадували про те, що ось ця концепція пропонує нести руський мір в країни Азії, Південної Америки, Африки, тобто яким чином вони хочуть русифікувати там В'єтнам, Лаос чи Індію? А насправді ж російська культура включає в себе не тільки не тільки російську літературу, як таку, там ще окреме місце відведено балету. Там, в принципі, там всього 19 сторінок, а не 1900. Там не написано, що давайте ми завтра відправимо на гастролі Большого театру до В'єтнаму. Але з того, що я зміг зрозуміти, то до певних країн, до яких можна дотягнутися через літературу, будуть дотягатися до літератури через літературу, а де не зможуть, то там в них є балет, є в них російське кіно, є можливість молодіжних обмінів. Тобто, якщо їхати росіянам до В'єтнаму може і не айс, то молодих в'єтнамців привозити до Росії – це цілком реалістичний механізм залучення в'єтнамців в майбутньому до руського міра. Наскільки це спрацює, я не знаю, про це рано говорити. Але факт залишається фактом, такі ідеї є, і балет, наприклад, є там окремим рядочком в цій концепції. Тобто мистецтво будь-яке, а не обов'язково до тих країн, яких розмовляють чи розуміють російську.
Ну, насправді, це ще раз підтверджує, що російська культура є пропагандистською, адже я тривалий час, коли ще в школі вчився, ламав собі голову над висловом Леніна: для нас самим важним із іскусств являється кіно. Ну, а чому кіно, а не книги, не театр, не балет? А потім зрозумів, тому що населення Росії, Радянського Союзу було переважно сільське безграмотне, і коли їм привозили кіно пропагандистське, вони його дивилися і всотували в себе. Чи не так? Ну, дивіться, очевидно, що на той момент, коли говорив це Ленін, так воно і було, і потім ще довший час після того так воно і було. Рівень грамотності в Російській імперії, в ранньому Радянському Союзі, очевидно, десь там коливався в межах 20-30%, поки його не переломили. Але за великим рахунком, до кіна, які можуть бути претензії до кіна? Будь-яке кіномистецтво, воно пропагандистське за своїм, просто за своїм внутрішнім складом. Хто переміг Радянський Союз в Холодній війні? Перемогла Кока-Кола, джинси і голівудські фільми. Власне, Сполучені Штати також чудово розуміються на тому, як за допомогою кіно пропагувати свої цінності американські. На наше щастя, головна американська цінність – це свобода. І тому американські фільми грають в глобальному сенсі за Україну, тому що в Україні також свобода є одною з найбільших цінностей. А російська цінність – тверда рука, міцна держава, і її кіно пропагандує от власне тверду руку і міцну державу. Тому добре було би спробувати колись перетягнути цей інструмент на свій бік і за допомогою кіно пропагандувати росіянам якісь інші нормальні цінності. Але я не впевнений, що ми доживемо до тих світлих часів, коли це стане можливо. Але в цій концепції кіно згадується теж? Очевидно. Ну, слухайте, там понад 20 пунктів з того, що треба робити, як треба робити, я просто всі вже на пам'ять не згадаю. Але балет і кіно там точно є. Ну і ще, мабуть, останнє запитання. Чи якимось чином там згадується Білорусь? Чи там вже, ну, русський мір наступив давним-давно? Хороше питання, немає відповіді. Держава Білорусі як така, от представте, я навіть не уявляю, чи там згадується окремо Білорусь. Будь-яка відповідь на це питання вже сама по собі хорошо. Якщо я її не знайшов, то значить Білорусь вже настільки розчинилася в русском мірі, що значить її вже і не залишилося. А якщо вона там згадується, то вона згадується разом з Алжиром і В'єтнамом, і не натомість, коли там Сполучені Штати чи Франція чи Італія не згадуються. Тобто в будь-якому випадку для білорусів, що бути в концепції, що не бути, це таке саме сумнівне задоволення. Ну, тобто Білорусь не за кордоном, адже концепція називається концепція гуманітарної політики Російської Федерації за кордоном. Ну, та це ж одна союзна держава, дійсно. Що ж, дякую. Власне. І можливо, Лукашенко ще навіть не втратив ілюзії ось колись її очолити. Дякуємо вам, пане Сергію, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, для них історик, експерт Українського інституту майбутнього Сергій Громенко в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось.